тут ми святкуємо 20-річчя гурту «Окаянолізи», ти пам'ятаєш, як все починалося. Хто першим захворів на зіркову хворобу? Тому що через зіркову хворобу пройшли абсолютно всі. Так, ти маєш рацію. Зірковою хворобою, напевно, найбільше хворіли я і Славік. Денис, він був настільки, скажімо так, зібраний, старший від нас, да, і ну, він мудріший був за нас, ще й сходячи навіть з його віку. Хусточка скромний, такий достатньо веселий, а ми з Славіком так час від часу там хворіли, да. Чому це проявлялось? Що таке зіркова хвороба? Це не просто коли в тебе відчуття, що ти там півметру над землею, ти собі там не ходиш, а літаєш, ти на півбок. Це не просто таке. Ти починаєш фізично змінюватись. В тебе починаються деякі фобії, а повірте мені, фобії – це вже ближче до параної. Ти починаєш у всіх людях, які на тебе починають оточувати, ти починаєш бачити тих людей, які тебе впізнають, щось від тебе хочуть і так далі. Тобто, і від того треба було відходити. І я сказав, що все, оцей зірковий спосіб життя, от як тільки ми переїхали в Київ, іде в сраку.